Розділ 5. Автор надзвичайно дотепним способом запобігає ворожому нападові. Йому дають високий почесний титул. Приїздять посланці імператора Блефуску і просять миру. Пожежа в апартаментах імператриці. Як автор урятував решту палацу. Імперія Блефуску це острів, що лежить на північний схід від ліліпутії, від якої вона відділена лише протокою 800 ярдів завширшки. Я ще не бачив його, а довідавшись про агресивні наміри блефескуанців, уникав показуватися на березі, щоб не бути викритим з якогось ворожого корабля, де про мене ще нічого не знали. Адже будь-які відносини під час війни між обома імперіями були суворо заборонені під загрозою смертної кари, і наш імператор наклав ембарго на всі судна, хоч би куди вони йшли. Я доповів його величності про свій проект захоплення всього ворожого флоту, що, як запевняли наші розвідники, стояв тоді коло гавані, готовий нап'ясти паруси з першим ходовим вітром. Я спитав найдосвідченіших моряків про глибину протоки, яку вони часто вимірювали, і вони сказали мені, що глибина посередині не перевищує 70 глемглефів або приблизно 6 європейських футів, навіть під час припливу. А в інших місцях сягає щонайбільше 50 глемглефів. Я пішов на північно-східний берег, звідки можна бачити Блефуску, приліг за горобком і, глянувши у свою маленьку кишенькову підзорну трубу, угледів щось із півсотні військових кораблів і безліч транспортних суден, що стояли на якорі. Повернувшись додому, я звелів, на що мав повноваження доставити мені найцупкішого канату із залізних брусів. Канат був з нашу шворку завтовшки, а бруси своїм розміром були не більші за спиці для плетіння. Я сплів у троє канат, аби зробити його міцнішим, і з тією ж метою скрутив по три залізних бруси, зігнувши їхні кінці гачком. Прив'язавши 50 таких гачків до 50 канатів, я знову подався на північно-східний берег. Там я скинув камзол, черевики та шкарпетки, і в самому шкіряному жилеті війшов у воду за півгодини перед припливом. Я йшов швидко у брід, посередині проплив ярдів з 30, доки не опинився на мілені. а ще за півгодини дійшов уже і до флоту. Вороги, побачивши мене, так перелякалися, що поплигали в море, і уплав дісталися берега, де їх зібралося не менше як 30 тисяч. Тоді я взяв своє знаряддя, повстромляв гачки в дірки, що були в носі кожного корабля, а шворки від них зв'язав докупи. Поки я порався із цим, вороги пускали тисячі стріл, і багато з них в'їдалися мені в руки та в обличчя, завдаючи пекучого болю і заважаючи працювати. Однак найбільше непокоїли мене очі, і я, безперечно, утратив би їх, якби раптом мені не спав на думку спосіб захистити їх. Між інших дрібниць у мене збереглися в потаємній кишені окуляри, що їх, як я вже казав, не помітили імператорові обшукувачі. Я видобув їх як найміцніше начепив на ніс, і озброєний так сміливо став до роботи, незважаючи на ворожі стріли, що багато і в скельця окулярів, але не чинили мені ніякої шкоди. Зачепивши всі кораблі гачками і узявши до рук вузол, я почав тягти їх за собою, але жоден з кораблів не зрушив з місця. Їх не пускали якорі, і мені лишалася ще найважча частина справи. Не виймаючи гачків, я кинув шворки, рішуче перерізав ножем линви, що йшли від якорів, діставши при цім сотні дві стріл у руки та в обличчя. І тоді вже, взявши в руки зроблений мною вузел з канатів, до яких були прив'язані мої гачки, легко потягнув за собою 50 найбільших військових ворожих кораблів. Блефоскуанці, не маючи жодного уявлення про мої наміри, спершу остовпіли. Вони бачили, як я. Перерізав линви і вирішили, що я хочу тільки пустити судна в чисте море, де вони порозбивалися б одне об одне. Помітивши, ж, що весь флот пливе в цілковитому порядку слідом за мною, вони зняли такий лемент і впали в таку безнадію, що ні описати, ні уявити цього собі не можна. Позбувшися небезпеки, я на деякий час спинився, повитягав стріли з рук, з обличчя, намастив їх мазю, про яку вже згадувалася. Зняв окуляри і, переждавши з годину, поки вода спала трохи, перебрів середину протоки з усією моєю здобиччю і цілий та неушкоджений прибув до королівського порту Ліліпутії. Імператор весь його двір стояли на березі, очікуючи кінця цієї великої події. Вони бачили, як широким півколом наближаються до них ворожі кораблі. Але мене не помітили, бо я був по груди у воді і зовсім підупали духом, коли ми дісталися середини затоки, і я занурився у воду по шию. Імператор вирішив, що я потонув, а флот наближається з ворожими намірами. Та скоро заспокоївся, бо з кожним новим моїм кроком канал мілішав. Мене незабаром можна вже було чути, і я, піднішив вгору вузол від канатів, до яких був прив'язаний флот, голосно гукнув: Хай вічно живе наймогутніший імператор Ліліпутії. Великий монарх віддав мені належну честь і тут же на березі надав мені чин нардака, що в них вважають за найвищу нагороду. Його величність висловив бажання, щоб я привів до його портів решту ворожих кораблів. І ось вона, пиха царська, захотів, здається, нічого іншого, як перетворити цілу імперію Блефуску на свою провінцію з призначеним від нього віце-королем, стратити всіх емігрантів із секти тупоконечних і примусити блефускуанців розбивати яйця з носика, після чого він став би єдиним монархом світу. Я проте намагався відрадити його від такого наміру, аргументуючи міркуваннями і політики, і справедливості, і нарешті рішуче відмовився бути знаряддям закріпачення вільного безстрашного народу. Коли це питання обговорювали потім у Державній Раді, то найрозумніші міністри всі були на моєму боці. Відверто і сміливо висловлена мною думка настільки суперечила політичним поглядам його величності, що він ніколи не міг дарувати мені цього. Він дуже майстерно дав відчути це на засіданні Державної ради, де переказували мені найрозумніше підтримували мене принаймні своєю мовчанкою. Зате інші мої потаємні вороги не могли втриматися від деяких висловлювань, які посередньо але відбилися таки на мені. І відтоді розпочалися інтриги з боку його величності і ворожої мені кліки міністрів, що через два місяці вибухнули з новою силою і ледве не скінчилися моєю загибелю. Ось як мало важать найбільші послуги, зроблені монархам, коли покласти їх на шальку терезів проти відмови догодити примхам царським. За три тижні після цих подій до Ліліпуті прибула делегація з Блефуску. Ще покірливо просила миру після укладення відповідної угоди. Блефускуанці запросили голівера в гості.